Вітаю, це програма «Стильок» і з вами я, Крістіна Шлек. Сьогодні у нас одразу два сумських б'юті-експерти – візажист Євгенія Буфархат та дизайнер Лара Кім. І їм точно є чим вас порадувати. Євгенія підготувала для вас свій майстер-клас, а Лара розповість, який лук підібрати для мінливої погоди цього літа. Тож, поїхали! Тож знайомтеся, Євгенія Буфархат – візажист зі значним досвідом роботи. Спеціалізується на весільному, випускному, денному макіяжі, мейкапі для показів, фото та відеозйомок. Окрім того, займається і чоловічим мейком, працює в тіньовій, олівцевій та акварельній техніках. Вона точно знає, що буде актуальним у новому сезоні. Говорить, що сумчанкам є чому повчитися. У нас девушки любят краситься интенсивно. И на выход, ну и в принципе я тоже люблю, но не всегда это уместно, да, получается. Если ты идешь в магазин, то не обязательно наносить полный раскрас индийский. А если даже на мероприятия сейчас в Киеве ходят нюд-макияж, очень модно. Зараз, як ніколи, актуальный нюд-лук. Последняя тенденция в макияже – это, скорее всего, глянцевая кожа. Еще очень моден интенсивный румянец и натуральность в макияже максимальная. Вот я сегодня даже ресницы не накрасила. Ну, то есть это реально модно. Відсутність мейкапу – справді мейнстрім. На модних показах весна-літо 2017 дизайнери відмовилися від пудри. Інші ж – від туші. Також пропонують використовувати рум'яна як тіні і навпаки. Наприклад, нанести ніжно-рожевий тон на вилиці і під бровою. Разом з тим, у тренді яскраві, помітні тіні, нанесені чітким контуром. Особлива увага до синіх відтінків. Інколи використовують лайнер на нижніх повіках. Ще одна тенденція – брови зачесані вгору. Важливо, що ці прийоми використовують на фоні нюдового макіяжу. До слова, повертається смокі айс, але добре розтушований та приглушений. Порада – аби досягти бажаного ефекту, оберіть світліші кольори. Модний також ефект вологих повік. Тут може стати в нагоді навіть блиск для губ. Цим прийомом користувалася сама Мерлін Монро. Стосовно ж губ, окрім прозорого блиску, повертаються червоні відтінки. Яркая помада, но она больше глянцевая, чем матовая. Матовые помады постепенно отходят уже с подиумов. Сейчас больше глянец в моде. Актуальним у цьому сезоні буде глиттер – темні, атласні або морозні блискучі фактури. Еще очень модные ресницы разные, разноцветные. Стрелки разноцветные тоже входят опять. Неочікувана тенденція – фейс-арт. Орнаменти, флористичні мотиви, маски, пензлю на обличчі. Схожі образи спостерігаються у Йоші Ямамото. Окрема тема – антитренди. Найперше, від чого слід відмовитися – надлишок тону на обличчі. Це не тільки не модно, але й псує зовнішній вигляд, адже додає років. Обмежте або взагалі відмовтеся від контурингу. Зловживання хайлайтером також річ заборонена. І ні в якому разі не накладайте повторний шар туші. Вії, що злипаються – моветон. Відкладіть і лялькові чорні накладні вії до того часу, коли на них знову звернуть увагу дизайнери. В антитопі – інстаграм-брови. Чіткі, графічні, більше не в тренді. Я безумно рада, що у нас дуже багато візажистів, які стали вміти робити брови. Я когда приехала, это мне просто бросалось очень сильно в глаза, прям резала глаз, брови в виде запятой. Они до сих пор еще есть. Вот я умоляю, обратите внимание на свои брови, сходите к бровисту. Хоча в моді нюд та про бежеві матові помади краще забути. Це стосується й інших відтінків. Виходять із моди бордовые оттенки, бордовые, которые сливово-бордовые, такие темные, которые, да, они выходят уже из моды. Я сегодня не очень модная, если честно. Мне просто нравится эта кофточка. Також у мейкапі губ більше не використовують контуринг. Ні олівець темніший за помаду, ні прийом виходу за природний контур вуст. Та й взагалі, надто пухкі губи, поза трендами. А ще запам'ятайте, зачіска та макіяж мають гармоніювати. Тому якщо у вас класичний мейк, ні в якому разі не робіть сучасну зачіску. Загальна ж тенденція – відмова від образу інста-дівчини, натуральність і тільки.
І що ж тепер робити? Терміново оновлювати косметичку? Тим паче на вулиці літо й потрібні нові засоби. Нет разделения на летнюю и зимнюю косметику. Есть средства, которые подкладываются под летнюю и под зимнюю косметику. Как под зимнюю, это масла какие-то, которые более-менее напитывают, увлажняют кожу. А под летнюю, это матирующие крема, которые держат жировые выделения. И все. А так, тот же тон можно использовать. Чуть темнее может оттенок просто взять, и все, потому что загар будет. Но вообще же загорать лицо не рекомендую, потому что пигментные пятна в будущем обеспечены. А ще не забувайте, що деякі засоби можна сміливо замінити іншими. Наприклад, приховати темні кола під очима допоможе червона помада. Її потрібно гарно розтушувати. Якщо під рукою не виявилося спеціального гелю для укладання брів, використайте віск або гель для волосся. Для створення приголомшливого образу не обов'язково купувати кольорову підводку для очей або олівець. Підійдуть звичайні тіні, просто попередньо зволожте щіточку у воді. А от чорні стрілки можна намалювати за допомогою туші для вій. А ще Євгенія говорить, що денний макіяж і вечірній легко змінювати один на інший. Это может быть один макияж, просто чуть-чуть добавить интенсивности в тенях, либо стрелку дорисовать и яркую помаду, и уже вечерний образ. Тобто основа нюд, а потом... Да. А ще на своєму нещодавному майстер-класі Євгенія поділилася секретами новомодного макіяжу. Тож дивіться уважно та повторюйте. Для початку займіться очищенням обличчя. Гарно впораться з цим спеціальний тонік чи міцелярна вода. Будьте обережні в зоні очей. Є золоте правило при виборі засобу для очищення. Главное, чтобы это был не спиртовой тоник, чтобы он не сушил кожу. Казалось бы, девочки, которые с очень жирной кожей, думают, чем больше спирта нанесут, тем лучше будет. А вот как раз у проблемной кожи и у девчонок с проблемной кожей, у них самая сухая кожа. Наступний етап – база під макіяж. Євгенія зазначає, що для комбінованої шкіри потрібно використовувати два засоби. Окремо для Т-зони, де шкіра більш жирна, наприклад, бази з ефектом антишайн. Но если кожа сухая у человека и случайно попали на сухую зону, то тогда начинает стягивать. Поэтому очень-очень аккуратненько наносим, чтобы не было на той зоне сухость. Для сухої шкіри підійдуть бази на силіконовій основі, типу фотофініш. Не забувайте і про зону шиї та декольте. Також попередньо ознайомтеся зі складом засобу. Перший елемент – вода. Значить, він мішається з усім, в чому є вода. З базою на водяній основі, з тональним на водяній основі, з маслом не мішається. Після бази настає черга основи під тональний крем з шайн-ефектом. Наносити її слід об'ємним пензлем. Вона дуже добре полірує кожу. Тобто ви наносите тон, і вона одразу її приглажує. Вона її не тягне за собою, як може потягнути кисть, яка язичкова. Точно так же і спонжики. Далі черга – основи пудри з шайн-ефектом. Наступний етап – тональний крем. До слова, якщо відтінок не ваш, його можна замінити іншим тоном. Інколи, аби тон краще лягав, додають олію. Пам'ятайте, ефірні швидко випаровуються, а от натуральні – ні. Тому їх потрібно зовсім небагато. За тональним кремом йде консилер. Зеленый цвет убирает красноту. То есть мы можем нанести на куперозики, которые есть, на прыщики, но тоже поверх тона, а потом сверху еще один слой тона. Головне, шари мають бути тонкими. Є свої правила і у використанні коректора. Обличчя умовно ділиться на три частини. До брови, носик і від носика до підборотка. Здесь у нас більш виражена лінія – це бровки, так як лобик високий. Бровки широкие, носик меньше,
чем, то есть короче получается, чем вот эти вот две линии. Поэтому, чтобы коррекция не укоротила нос еще больше, ее нужно сделать чуть ниже, но не заходя до серединки роговицы. Вот, то есть дальше сюда нельзя заходить. Если лицо более вытянутое, то коррекции, все коррекции у нас уходят больше в горизонтальные линии. Стараемся вытягивать к крылышку носика. Но не конкретно к крылу носика, а тоже стараемся не заходить до... Вот это должна быть пересечение, последняя точка. Вот. Если у нас лицо квадратик, например, либо треугольничек, то эта коррекция должна быть по мужскому типу. Мужской тип коррекции – это если женский тип коррекции, вот взяли прядку, как я себе люблю делать, и к серединке уголочка, это, ну, это визуально, конечно, делаете, не делаете модели. Вот, берем прядь, и вот эту прядь обняли щечку к уголочку ротика. И вот это как раз линия коррекции. Но если у вас треугольничек, либо квадратик, делаем это вот так. И вот это как раз линия, где, то есть это должна делаться не обнимаем щечку, а наоборот. И самая интенсивная точка должна быть в том месте, где у нас точка не нанесения. Вот здесь. Щодо рум'ян, то кремові Євгенія радить наносити пальцями. Теж стосується і хайлайтера. Основа підтіння наноситься лише на рухливу повіку і пензлем. Що ж стосується самих тіней, візажистка обирає металік. Він добре виглядає у вологому макіяжі. Але перехід від брів до повік не має бути надто різким. Тому, аби його пом'якшити, скористайтеся ще одним – максимально світлого кольору. У внутрішні куточки очей нанесіть третій тон. Завершить мейк очей – підводка та туш. Також виділіть брови. Для губ підійде бронза. Тут також є свій нюанс. Ми знімаємо тон ватною палочкою, наносимо якийсь увлажнитель, обов'язково під помаду, під стойки. Наносимо какую-то либо бальзам, либо помаду, либо гігієнічну помаду, якщо немає можливості хорошу купити. А от туш Євгенія обирає кольорову. Аби її було зручніше наносити, скористайтеся візитівкою. Це дуже добре підкручує ресниці і прокрашує з самого низу, з корня волосинок. От і все, макіяж готовий. Все ніяк не можете адаптуватися до мінливої погоди. То холодно, то спекотно, то дощить. Але Лара Кім знає, як вдягнутися так, щоб вам було комфортно цього літа. Лара Кім вже не один рік в індустрії моди. Учасниця проєкту «Етно Фешн» на фестивалі «Країна мрій», де представила свою колекцію «Вільний птах». Знає все про останні тенденції в світі краси, а ще як вдягнутися так, аби почуватися комфортно за будь-якої погоди. Очень хороший вопрос, достаточно распространенный, потому что утром выходишь холодно, вечером возвращаешься с работы уже жарко. Но начнем с цветовой гаммы. Вот как по мне, я бы налито запретила все темные оттенки. Хочется, чтобы люди летом раскрывались, чтобы были яркие, свежие. Хочется видеть красоту на улице. Но у нас зачастую, если утром видят дождь, то выходят на улицу уже в каких-то в темных брюках. Почему вот не в светлых, да? Також в моду входять яскраві відтінки, але майте на увазі, що це не однотонні неонові речі, а різноманітні принти. Актуальною буде грізнобарвна смужка, у топі залишається білий. Набуває популярності грінері та інші відтінки зеленого. І мастхев цього літа – жовтий. Але особлива увага до фактур.
Что касается тканей, то я бы советовала летом все-таки обратить внимание на натуральные ткани. Они достаточно сейчас модные, достаточно актуальные и многогранные. У них разные оттенки, разные принты, разные фактуры даже, я бы сказала. И когда мы смешиваем джинс с льном, да, в одном образе, то это смотрится достаточно неплохо. То есть если мы видим пасмурно, да, то можем одеть джинсы, но какую-то совсем летнюю блузу. Також у моді вільні речі, які добре врятують від спеки. Це і джинси-бойфренди, і максимально широкі жіночі брюки. Вони є майже у кожній колекції весна-літо 2017. Популярні довгі, до п'ят або ж трохи вкорочені чи кюлоти. Актуальні і легкі сукні з воланами. Їх можна поєднувати з різним взуттям, навіть з кросівками. Якщо ж на вулиці стане прохолодно, доповнить образ кардиган. Кардиган вот как раз очень универсальная вещь, потому что он может быть без подкладки, и он может быть натуральный. Точно такой же хлопковый, катоновый, льняной кардиган, полосатый сейчас очень актуальный, да, яркая полоса. И он может быть универсальный, он и под платье подойдет, и под брюки подойдет. То есть такая вещь универсальная, в которой богатая цветовая гамма. Особлива увага до взуття. Популярні цього літа – босоніжки з тонкими пряжками на підборах. Також у моді класичні туфлі, кросівки, але цього року оздоблені блискітками або атласними стрічками, еспадрільї у відкритому чи закритому варіанті. Загальна ж тенденція – шнурівка. Вона присутня мало не всіх моделях взуття. Щодо практичності, є певні поради. Ну вот актуальные сейчас, да, вот кеды текстильные. Мы их можем и с классическими достаточно вещами одеть, обуть, да, и с такими вот более свободными. То есть текстильные кеды, они, в принципе, от холода защищают, да, и в жаркую погоду в них тоже нога комфортно себя чувствует. А ще Лара нещодавно пошила костюм, який легко адаптувати до умов мінливої погоди. Він має три основних деталі – комбінацію, сукню, кардиган та брюки. Ну, всі деталі, вони зйомні. Воротник зйомний, зйомні кармани. Да? Внизу, обратіть увагу, видно только кружево, но вниз задета комбинация. Когда мы смотрим на образ этот в целом, то мы видим платье. Да? В случае, если погода становится у нас не та, которую мы запланировали, да, на этот день, на мероприятие, сбоку у нас разрезы. Они не зашиты и зашиваться не будут. Для чего? Конструктивное решение позволяет вам легко превратить пиджак в куртку. Но это еще не все. У нас есть брюки. И волшебным образом мы снимаем комбинацию. Убираем таким образом кружево и одеваем вниз этой туники уже брюки. Поэтому, если погода испортилась, то мы имеем совершенно другой образ, совершенно другой комплект и чувствуем себя более комфортно в холодных условиях. Ну, клиент пришел и прежде всего попросил в украинском стиле коллег, одежду изготовить. Но с подбором тканей возникла проблема, потому что город у нас достаточно бедный магазином тканей, поэтому ткань пришлось покупать в Гардинах. Вот этот лен натуральный мы покупали в Гардинах. Ну, мешковина обычная, ну, самая настоящая, из которой мешки шьют, и отделка. Ну, самой такой фишкой, я считаю, вышивка, которая была выполнена на машинке. Мне кажется, это прям такой акцент в этой модели. И эклектика, что сказать... Брючная костюмная ткань, да, лен из гардин, мешковина и французское тончайшее кружево. Ну, когда это все вместе соединилось, получилось достаточно интересный образ. Идея была
Все-таки, наверное, клиент, вот она смогла подсказать и объяснить, вот что бы ей хотелось, ну вот в каком хотя бы направлении, в каком стиле двигаться дальше, да. Ну и совместная работа, естественно, с моей Татьяной, которая это все своими золотыми руками выполняет, все швы ровные, все строчки, все как можно лучше, очень хорошего качества. А на цьому я з вами прощаюся. У наступному випуску дізнаємося, що таке робота то душі та де її знайти. Як сподобатися потенційному працедавцю та чого варто остерігатися. Дочекайтеся, буде цікаво.